сьогодні наш четвертий, якщо я не помиляюсь, день в Стамбулі, і ми вирішили, що ми поїдемо досліджувати, дивитись найвідоміші мечеті Стамбула і їсти найвідоміший хліб з рибою, і хто знає ще, що робити. Мені подобається ця поїздка тим, що у нас особливо немає чітких планів на день, і ми якось так інтуїтивно досліджуємо місто, і це дуже класно. Сьогодні, напевно, вперше ми так сіли і подумали, куди ми хочемо піти, поїхати. Подивимось, що принесе сьогоднішній день. See you soon! Сьогодні ми снідаємо найбільш сильно запакованими ролами, фалафель-ролами в моєму житті. У мене культурний шок. І від того, що вони запаковані, так, по-перше, і від того, що їх тут аж цілих 2 штуки. Але не так важливо, що ми будемо їсти, Але не так важливо, що ми будемо їсти, а де ми це будемо їсти, тому що тут неймовірний вид. Тут, звичайно, ще одна мечеть. Якась жіночка чилить. Кайф. Як завжди, забуваю протягом дня записувати, що з нами відбувається, і де ми ходимо, що бачимо. Тому постфактум зараз запишу трохи, розкажу про цей день. Ми спочатку пішли досліджувати мечеті, ми пішли в блакитну мечеть. І, якщо чесно, я очікувала так багато від неї, але справді там особливо нема на що зараз дивитись, тому що зараз ремонт і все просто заклеєно, стелі не видно. Тому не знаю навіть, чи є сенс зараз йти в блакитну мечеть. Потім ми пішли в Айя Софія. Це та сама мечеть, яка колись була християнським храмом, ми потім з неї зробили мечеть, що дуже цікаво. Це поєднання християнської церковної архітектури з цим арабським вайбом. Це прям щось таке неймовірне, я такого ніколи не бачила. Там була просто прекрасна атмосфера, спокійна і велична, отак я це описала. І там прям дуже цікаво подивитись, вхід туди безкоштовний, тільки майте на увазі, що треба, щоб у жінок, у дівчат була покрита голова, щоб не було голих плечей, короткої спідниці, обов'язково має бути закриті коліна. Ми зайшли в Айя Софію і просто в шоці від краси. В мечетях треба обов'язково знімати взуття. І по цим килимам так приємно ходити, що я навіть і не проти. А отак стильно я виглядаю. Це стара частина підлоги, яка зберіглася ще з тих часів, коли Софія була християнським храмом. Сорі за оці от пам'яті, я не вмію знімати. Виглядає дуже гарно. А все інше покрите килимом. Вся інша підлога. Ми знайшли кітика. Можна дійти до Гранд-Базару, там зовсім недалеко. І Гранд-Базар — це таке прекрасне місце, мені там так сподобалось. Там дуже атмосферно, там так голосно, шумно. Там дуже цікаво побродити. Мені здається, ми там годину-півтори ходили, дивились на все. І там така атмосфера, ніби ти переміщаєшся назад в часі.
на Гранд-Базарі, і Юля вперше в житті торгувалась і купила колечко. Такі новини, як вирощується торгування. Це було стресово, але не так страшно, як виявилось, коли як тільки ти приймаєш рішення. Це моя бізнес-порада. Як тільки ти приймаєш рішення, що ти в будь-якому випадку береш це кольцо, то тоді можна поторгуватися і сказати, а може за 200 віддасте, а може 225. З нами була financial coach Юлія Наконечна. Дуже дякуємо за інтерв'ю. Підписуйтесь в інстаграмі, там більше порад, напевно, буде скоро. Все спитав. Каже, смачно, зараз будемо пробувати. Сьогодні просто день кулінарних відкриттів. Ось що Юрі дали до будьонера. Ні, це будьонер. До цієї штуки. Ти отримуєш отакий пакуночок подарунок. Боже, це супер смішно. Вау, снек. Ми прийшли в мечеть, яку? Сулейманії. Дуже довго підіймались вгору, але сюди варто йти хоча б через те, що тут безкоштовний туалет. І взагалі вона виглядає дуже гарно, і територія виглядає дуже гарно. Тому я рада, що ми сюди прийшли. І тут має ще бути дуже хороший вид, красивий. Тут дуже багато білого і зелені, і це разом виглядає справді гарно. Ще сьогодні такий сонячний день хороший. Я підозрюю, що тут похована Роксолана і її чоловік Султан, але я не впевнена. Є вірогідність, що тут. Почуваю зараз, як цей просінь. Тоже біля мечеті дуже красива зелена територія, і тут так багато людей відпочивають. Я ніколи не бачила, щоб біля церков в Україні люди просто сиділи на траві, там читали, говорили з друзями. Тут дуже класно. І так, кітик. Наша запрошена зірка Юлія Наконечна приготувала для тебе пісню в подарунок. Просимо. І все-таки смелі чи не дуже? Добре, не дуже. Не той. От там є міст, і от там є стільки кафешок, і це так прикольно. Дуже класно виглядає. Ми прийшли їсти, як це називається, Балик-кетмек. Рибу в хлібі. Виконуємо наш план на сьогодні. Апдейти. В моїй рибі були всі кістки світу. Не можу рекомендувати цей сендвіч, але кажуть, що це супер традиціональна їжа. Тому, можливо, вам пощастить більше, і, можливо, просто для експірієнсу варто спробувати. У мене все було нормально. Не знаю, що там у Насті. І нас фоткав мужчина, який кликав нас в листик. Боже, я не знаю, чому не видно. І Юля намагається отримати нашу фотку, бо плітуся і нічого не виходить. І нам дали безкоштовний чай. І він виглядає дуже гарно. Чай чи мужчина? Чай.
Добрий ранок з 5-го дня в Стамбулі. Ні дня без пригод, ми тільки що вийшли гуляти. Нарешті у нас був дуже slow ранок. От ми вийшли. Зрозуміли, що ми не можемо відкрити двері. Нам треба було повернутися, ми не змогли це зробити. Тому що друга пара наших ключів стоїть в замку. Тепер чекаємо, що нам відпише хазяїн. Ми взяли нашу традиційну ранкову каву і бомбу. У кав'ярні під нашим домом продаються такі... такі от пиріжки, і там дуже-дуже багато шоколаду. Отак воно виглядає. Там все всередині в шоколаді, і вони свіжі, тільки з печі для нас. І ми прийшли в один з наших улюблених спотів, ну ми тут тільки вдруге, і там дог-парк, і там бігають собаки. Зараз вони щось там не дуже сильно бігають, але місце хороше. О-о, песень біжить. Давай. Ну, так от тут красиво. Ось як виглядає бомба. Це справжня шоколадна бомба. Сексі. Ось, бачили, надкушена. У нас новий друг! І він хоче або бомбу, або каву. Ми ще не знаємо. Або просто любові. Хороших новин. Ми потрапили додому, наш замок відкрили. З поганих новин ми мали заплатити 250 лір, тому що цей мужчина, який нам відкривав двері, він сьогодні взагалі не працює, сьогодні вихідний, він мав довго їхати, бла-бла-бла. Мінус 250 лір, а це могли би бути 50 бомб. У нас сьогодні більш релакс день, ну, якщо не вважати того, що ми закрили нашу хату, не могли її відкрити. Їдемо кудись на море, на пляж, почилити, можливо, покататись на велосипедах. І я згадала, що я хотіла, аж таке, я хотіла показати, яке класне в Стамбулі метро. Що чесно, мені дуже подобаються їхні вагони, тому що вони такі наскрізні. Ти можеш бачити весь потяг. Юля налякала кота, і у нього тепер психологічна травма, бідосько. Ой, тут може кошмарити. Ми приїхали на море тим часом. Привіт, привіт! Має бути можливо зійти вниз, але як це зробити, непонятно. Блін, так класно ходити по камінню. Пальми мені так нагадують якийсь курорт. Ми приїхали до моря з планами покататися або на великах, або на самокатах, але я щось не врахувала, що для того треба інтернет. І, звісно ж, у нас не було ніякі епки встановлені, нічого. І інтернету у мене немає, і ми дуже довго шукали шляхи, як би нам чи велик, чи самокат взяти, і ми вже скачали собі епки для того, щоб взяти самокат, і там треба верифікувати свій аккаунт, і тобі мають подзвонити з якогось номера телефону, ти маєш там останні 4 цифри ввести, і на мій телефон просто не дзвонили. Я мільйон разів пробувала, тому сьогодні ми без великів і без самокатів просто ходимо пішки, от знайшли пальми. Такий деньок.
сьогодні приїхали нарешті плавати на паромі, і я дуже-дуже excited. Що зі світлом з моїм телефоном, не ясно. В азійську частину. Враження поки що неоднозначні. Тут все закрито, тому що карантин і вихідний. От, будемо дивитися, що тут є. Що це за байкери такі? Врум-врум. Як не дивно, азійська частина мені більше нагадує Європу, ніж європейська. Тут такий прям якийсь тусовочно-європейський вайб, звісно, все закрито, я не можу оцінити в повній мірі. Але трошечки нагадує Берлін, трошечки нагадує Амстердам. Дуже цікаве місце. Ми прийшли їсти от цю штуки. Називається вони, очевидно, бутмінер. Ну, я не знаю. Їх тут прямо при нас роблять. Дуже класно. І автентично. Пожалуйста, треба почесні.